друзі, вітаю всім підписникам. Отже, розумію, що весна вже у нас скоро буде, не дивлячись на те, що вже грудень місяць майже не закінчився. Дуже багато питань пішло у вас по фрезах. Не знаю чому, але іменно фрези. Не плуги, нічого інше, іменно фрези. Всі, я так розумію, хочуть все робити фрезою. Що я вам хочу сказати? Дивіться зараз силочка зверху відео. Там я на цьому ж самому майданчику десь серед літа робив обзор на ціни по навісному до міні-трактора. Можете подивитися, порівняти іменно з ціною на фрезу, яка іменно на даний момент. Ну і плюс будете плюс-мінус знати, яка ціна зараз на навісне. А головне, якщо ви будете купляти плуг в інтернеті за 300 гривень, з умовою предоплати 150 гривень, то я думаю, хоч ви це і не зробите. Надіюсь, ви зрозуміли, до чого це я кажу. Тепер давайте так. Дуже багато питань іменно по фрезах. Які є, яка ціна, яку краще взяти, на що звернути увагу і тому подібне. Зараз вам скажу ціни, а потім підемо дивитися на ті фрези, тому що машини їздять, щоб було нормально чути. Отже, давайте по цінах. Фреза FN, маркировка в неї 110, коштує $808. 125-та – $856, 140-та – $946, 150-та – $1069, 160-та – $1133. Є ще також фрези польські. 140 буде коштувати $1199, 160-та буде коштувати $1224. Зразу на то питання, яке ви можете задати, а якщо я прийду, а в мене тільки $800, чи продадуть мені фрезу? Я думаю, продадуть, а якщо ще постараєтесь, то можуть іще трошки вам вступити. Все залежить від того, з яким наміром ви підійдете до покупки. А тепер давайте дамо відповідь на питання, на що звернути увагу при купівлі фрези, яку ти порадиш, яка є різниця, в чому є плюси і мінуси. Тепер дивіться, зараз у нас буде отакий учасник відео, головне, що він нас не покусав, і все буде з нами добре. Вроді би не буде кусати, пішов. Слава Богу. Тепер дивіться, в мене вдома фреза отакого макара. Тобто ножі у нас вставляються на вал в такі посадочні місця. Бачите? Кожне посадочне місце приварено до вала, і кожен ніж у вас кріпиться на один болт. Плюси і мінуси. Може відірвати заразу оце посадочне місце. Є моменти, можете подивитися в інтернеті, є реально люди, які ці посадочні місця воно відриває. Отак от. Тобто все реальний мінус. По поводу центрального редуктора, одні хвалять, другі ні. Я нічого поганого про центральний редуктор сказати не можу. Він мене влаштовує. Там кажуть, що якась борозда лишається, народ, нічого там не лишається. При тих оборотах, як ви працюєте, загортає все в один слой, красиво, рівненько. Відосів, то, як ми фрезували, повно можете дивитися і самі переконуватись. По поводу ж, знов, центральний редуктор чи боковий редуктор. Якщо ви будете брати фрезу з боковим редуктором, є два види фрез. Перший вид. Вал у вас підходить до центру, далі розділяється на дві сторони. Це, наприклад, як ярило в нас робить. Ну, щит за рекламу, просто кажу, як є. Також є такі ж самі з завода, з Китаю поставляються, але їх дуже мало. Я би все ж таки брав такого макара. Да, там немає центрального редуктора знизу, там є десь сплошний вал, але у вас все усилля від вома передається рівномірно на дві сторони. І дві сторони у вас рівномірно працюють. Якщо ж ви таку не знайшли, або у вас не вистачає грошей, але ви хочете саме так, щоб був у вас центральний вал сплошний, без всяких редукторів, обратіть увагу на то, коли будете брати іменно боковий, щоб у вас в цьому механізмі, який буде отут збоку прилаштований, вмісто цепа були шестерні. Бо є два варіанти. Є вал підходить, на ньому велика зв'язочка, тут менша, і воно це все діло передає через зв'язочку. Я б вам, через цеп. Я б на цепові не радив би брати, тому що, кажу, бачив відео, плюс писали люди, що, як зробити. В них там проблеми наступного характеру. Цеп рветься, раз. Міняли на більш потужніший, крепший, все одно рветься, зараза. Кроме того, з цими самими зірками, там, чи зуби облизує, чи що, там
коротше, є проблеми, тому що багато, ну як багато, чоловік 5 точно знаю, до мене зверталися, казали, що мені робити, куди мені бігти, як поміняти. Отак от. Другий варіант, боковий редуктор, но він весь на шестернях. Тобто, як цей центральний на шестернях, так і ще саме боковий на шестернях. Беріть з таким. Такі є, вони набагато кращі, ніж на цепкові. Це вам кажу зразу. От на це звертайте увагу. Далі. Посадочні місця на такі страдають. Ну, у мене вже скільки років ця фреза, слава Богу, то що треба. Можете взяти ще отакого макара. Дивіться. І коли у вас іде вал, на валові отакий флянець наварений, бачите, по кругу. Все гарно, красиво, він обварений з двох сторін. І самі ножі у вас крепляться двома болтами. В чому плюс? Це обірвати вже нереально. Як би ви не старалися, камінець на камінець, ґрунт на ґрунт, це вже б до вас триматися крепко. Но теж є свої маленькі нюанси. При такому розташуванні ножів, самих ножів буде більше. Точно не знаю скільки, але якщо, наприклад, брати 1,40 м, таку фрезу як в мене, то в мене, здається, чи 30, чи 32. А якщо при такій компоновці на 1,40 м, то буде чи 36, чи 38. Я вам точно казати не буду, але там просто в такому компонуванні більше ножів. Ви можете подумати, отлично, більше ножів краще переб'є. Питань нема. Більше ножів, тим важче вашому трактору. Звертайте на це увагу. Тобто, чи ваш трактор потягне фрезу? Бо ви можете взяти таку фрезу, верніше, на 1,40 м, тільки там, коли ножів буде більше, ви прийшли, почали працювати, вас трактор не тягне. Зразу договорюйтесь з магазином, якщо вас трактор не буде тягнути, що ви могли його обміняти. Такі варіанти можливі, просто щоб ви знали, що якщо берете, якщо не буде тягнути, то що вам дозволили її поміняти. Це є. Кроме того, для всіх трактористів, особливо любителів і тих, хто вважає, що він тракторист в 10-му поколінні, є вам така маленька порада. Коли ви, наприклад, купляєте Донфенга, для прикладу, Донфенга, і в нього вом на дві швидкості, то не треба на швидкості в 1000 оборотів іти фрезувати собі город. Не треба цього робити. 1000 оборотів, це я вам скажу, для чого зроблено. Це зроблено для вашої косілки або ж для вашого оприскувача. От і все. Можна профрезувати на 1000 оборотах, не спорю. Але це краще робити після того, як ви вже профрезуєте на 540 обертів, і тобто підете другим слідом. І то я вам цього не радив робити. 1000 оборотів закарбуйте собі в голові. Це для того, щоб прискати, і це для того, щоб косити траву. Все. Більше його не треба вмикати. Тому що вже пішли такі випадки, що що мені робити? А що ти робив? Та я купив трактора, вирішив провірити, як він зараз має на 1000 обертів протарабани земельку. Вона ще ж навіть не замерзла. А воно взяло, 3 метри пройшло, як хрякнуло щось, і все, і більше не крутиться. Так що отак от. Якщо будуть якісь питання, пишіть. Будемо всім колективом давати відповіді. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.